Скорпіонс переспівав свою легендарну пісню «Wind of Change», щоб підтримати Україну. Нову версію німецькі музиканти представили під час виступу у Лас-Вегасі. Початкову композицію 1990 року рок-гурт присвятив падінню Берлінського муру та демократичним змінам в Радянському Союзі. І тоді твір починався так – вздовж Москва-ріки до парку Горького. Тепер соліст Скорпіонс Клаус Майне заспівав «Послухай моє серце, воно каже Україна». Один з гітаристів Скорпіонс грав на гітарі у кольорах українського прапора. Поки лунала пісня, на екрані з'явилися нові слова пісні.